Вже п'ятий рік поспіль, 20 лютого, українці пригадують події найкривавішого дня в історії Революції Гідності – розстріл мирних протестувальників на Майдані. Точна цифра усіх загиблих невідома й донині. Буремні події п'ятирічної давнини та героїв Небесної Сотні згадаємо і помінемо у нашому наступному сюжеті. 20 лютого 2014 року на Майдані загинуло найбільше людей. Подією цього дня стали одними з найтрагічніших в історії України. Зранку снайпери почали розстрілювати протестувальників. Силовики спочатку пустили в хід водомети, а далі пролунали перші постріли зброї та вибухи гранат. Уберегтися від смертельних поранень майданівці намагались за допомогою саморобних щитів та нехитрих засобів захисту. Лікар терміново! Терміново лікаря! Терміново лікаря! Хлопці буває раненого! Ви ж бачите, що наші українці проявляють героїзм по всій Україні, зупиняють поїзди, зупиняють автобусами з озброєнням зубів перкутів. 5 років тому цього дня під час масових вбивств на вулицях Києва загинуло півсотні людей, яких назвали героями Небесної Сотні. Серед них і 20-річний Роман Гурик з Івано-Франківська. Зараз вулиця, на якій мешкав, названа його іменем, а в меморіальному сквері та поблизу університету, де навчався хлопець, височіють пам'ятники. Загалом у період з 18 до 20 лютого загинули 73 протестувальники та 11 правоохоронців. Понад 600 людей зазнали травм.